Наказ номер 373 від 1 серпня 2014 року. Полковника служби цивільного захисту Маслея Віктора Михайловича призначити начальником управління ДСНС України у Тернопільській області. Народу України! Проходив службу на різних посадах і спів прослужити і в центральному апараті нашої служби. З повагою до нього відносяться і в центральному апараті. Я думаю, всі ви його теж не один день знаєте, поважаєте, я думаю, будете працювати. Наказ 385 від 5 серпня 2014 року підполковника служби цивільного захисту Берестецького Юрія Васильовича призначити заступником начальника управління з реагування на надзвичайні ситуації управління ДСНС України у Тернопільській області. Підполковника служби цивільного захисту Терлецького Романа Ярославовича призначити заступником начальника управління з державного нагляду та контролю управління ДСНС України у Тернопільській області. Я, як представник голови адміністрації, як перший заступник, я вам хочу всім в першу чергу подякувати за ту ж роботу, що ви робите для тих людей, і за те, що несете гарну славу про нашу область, про нашу роботу, спільну роботу. На сьогоднішній день вважаю, що це найкраща і найоптимальніша кандидатура, людина, яка себе зарекомендувала організатором. Судя по роботі, судя по тих результатах, видно, що є нормальний контакт між колективом і керівником. Щиро вірю в те, що це буде примножено з часом. Він показав себе, показує себе, по крайній мірі, на зустрічах, як перспективний, молодий. Якраз той керівник, якого сьогодні хоче громада. І від адміністрації обласної, адміністрації, верніше, і від мене особисто. Привітати Віктора Михайловича з призначенням на таку відповідальну, таку складну ситуацію на посаду керівника обласної структурної одиниці. Дай Боже йому здоров'я, натхнення до роботи і дай Боже здоров'я не тільки керівнику, і всьому колективу. Я, перш за все, хотів би подякувати голові служби Сергію Станіславовичу Бочковському за високу довіру. Хотів би подякувати голові Тернопільської обласної адміністрації Сергію Олегу Мирославовичу за підтримку моєї кандидатури. Хочу запевнити, що колектив тернопільських рятувальників на сьогоднішній день є одним цілим, здатний виконувати будь-які завдання, які покладаються на службу. Ті добрі традиції, які були започатковані генералом Лукавим, ми і надалі, я можу запевнити і владу, і керівництво нашої служби, і ті традиції, які були започатковані, ми далі продовжимо. Ну і звичайно, що керівництво управління омолодилося, в молодих людей є нові ідеї, які ми постараємося втілити на користь держави, на користь служби. І нехай він береже вас і очолюване вами воїнство від ворогів і від всіх надзвичайних ситуацій, які в нас стаються чуть не кожен день. І ви, як патріоти своєї справи, вчасно реагуєте, не шкодуєте свого життя, щоб забезпечити громадянам Тернопільщини спокій і благополуччя. Бережи вас Господь!